Вже я знала точно, що ми будемо виїжджати. От, і остання крапка була те, що прийшли міняти свідоцтво про народження дітей на російське. Я запитала, українське хоч залишається? Ні, українське відбираємо. Півтора роки родина німовців жила в окупації на Херсонщині. Психологічно було складно, каже жінка. Діти ніде не виходили, діти ніде не... Діти сиділи вдома, дистанційно займалися, щоб закінчити українську школу. От, коли мене визвали за діток, коли відкрили російську школу, вони в травні місяці, 10 травня, мої діти не пішли до школи, вони на другий день мене ж визвали. Ну, вони мене поставили в цей умови, якщо діти не підуть до школи, то дітей відберуть, а мене вивезуть. А не знають куди. У родини семеро дітей. Будинок сімейного типу створили у 2017 році. П'ятеро діток у нас виховуються, як діти позбавлені батьківського піклування. Ну, четверо і п'ята дівчинка, сама найстарша, от, вона дитина-сирота йде кругла. І двоє діток у нас власних. А найстарший 16. Потім два хлопчики у мене по 14 років. Вони в один клас ходять. 13, 9. 11 і найменшому 7. На російському кордоні, як виїжджали з окупації, розповідає жінка, всі речі перевіряли. Тому найулюбленіший одяг – вишиванки – не могли взяти із собою. Це було перше, що придбали на Хмельниччині, коли облаштувалися. У Меджибіській громаді наразі проживає 330 внутрішньопереміщених сімей, розповідає начальниця служби у справах дітей Олена Пасічник. З 24 серпня звернулася служба у справах дітей Хмельницької обласної адміністрації, що є на території Хмельниччини дитячий будинок сімейного типу, яким потрібно знайти будинок на тимчасове, поки місце тимчасове проживання. Відповідний будинок, каже Олена Пасічник, знайшли у селі Требухівці. Родина сплачує комунальні послуги. Оренди житла на рік оплатив один із благодійних фондів Хмельницького. Люди допомагають, і люди дуже такі люб'язні. Ми навіть з Леною один раз заплакали, що як до нас відноситься. Куди приїхали, в мене навіть желудок болив, мучився 50 років желудком, а сюди приїхав, слава Господу, ні одної пілюлі не п'ю. І все пройшло. Жінка каже, на велику сім'ю зварити їсти – то звична справа. Ніхто харчами не перебирає. Вже я знаю на порцію, яку варить. Борщ, звісно, я, ну, тут у мене зараз немає таких каструль, то ми, звісно, зварили, поїли там це вдома. Я завжди варила, у нас 12-відерна каструля борща, це ми його варимо, в холодильник поставили, і все. Суп у нас, звісно, кожен день свіженький. Альвіночка, донечко, пішли, будемо сідати, чайок пити. У нас зараз сім'я трішки зменшилася, бо двоє в нас зараз в школі. Ця на лікарняному трішки ніжку підвихнула. Ну, це ж така дитина, буває всяк, ми дорослі та. А четверо поїхали на Закарпаття в Артек відпочивати. Під опікою благодійного фонду «Карітас Хмельницький» сім'я близько місяця. Як тільки переїхали до Меджибіської громади, розповідає кризова консультантка Анна Королюк. Привезли письмовий стіл для дітей, офісний стілець, постільну білизну і якісь солодощі. Дуже подобається. Уроки можна робити. Стіл дуже удобний. Альбіні 9. Навчається в місцевій школі у 3 класі. Каже, улюблений предмет – англійська мова. У новій школі, говорить, друзів знайшла чимало. Найбільша мрія для родини німовців – закінчення війни та повернення до рідної домівки. Валерія Курій, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.